Часто до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги звертаються особи, котрі фактично не знають, яким же чином узаконити земельну ділянку, в даному випадку пай, яка залишиться після смерті бабусі, дідуся або іншої особи. В даному випадку хочеться наголосити на основних декілька кроків цієї фактичної процедури. Для того, щоб отримати в подальшому право власності на даний пай, на дану земельну ділянку, потрібно, по-перше, звернутися до нотаріуса з заявою про прийняття цієї спадщини. Спадщини тієї особи, яка померла, котрий був пай. Фактично, дана заява подається особиста, і нотаріус дає перелік документів, які необхідно до цього подати, в тому числі і, як це часто буває, сертифікат на дану земельну ділянку. І в подальшому вже нотаріус здійснює переоформлення права власності на дану земельну ділянку. Але бувають, відбуваються такі випадки, коли фактично пай є, сертифікат є, але право власності відповідно на померлого не було переоформлено, не було виготовлено документи, не було визначено межі земельної ділянки. А тому виникає проблема щодо визнання в подальшому нотаріусом і переоформлення права власності на дану особу. В цьому випадку, якщо нема таких документів, потрібно зробити в першу чергу, звернутися до землевпорядної організації для того, щоб вона могла визначити межі земельної ділянки, для цього вона виготовляє технічну документацію. Після цього звернення особа має укласти відповідно договір з такою організацією і де визначити ціну даного виготовлення, фактично срок виготовлення і так далі. В подальшому, після укладання договору, хочу звернути увагу, що перед його взагалі укладанням потрібно перевірити сертифікат, який видається цією особою, тому що без наявності сертифіката інженера-землевпорядника фактично дані технічної документації, дані документи будуть вважатися недійсними і не буде можливості в подальшому переоформити і отримати право власності на дану земельну ділянку. Після укладання договору дана землевпорядна організація фактично виготовляє, визначає межі земельної ділянки конкретно, і таку інформацію можна переглянути на офіційних сайтах. Офіційним сайтом, на якому можна переглянути таку інформацію, є кадастрова карта. В подальшому, вже після виготовлення технічної документації, вам потрібно звернутися до Земгеокадастру з проханням отримати, зареєструвати відповідно земельну ділянку, присвоїти її кадастровий номер і отримати витяг. Наголошую на тому, що раніше видавалася державний акт на земельну ділянку, що на даний час така вимога вже була відмінена і фактично отримується лише витяг на право власності. Після того, як фактично була зареєстрована дана земельна ділянка, ви вже маєте можливість звернутися до нотаріуса і переоформити на себе право власності на даний пай. Також часто буває, що фактично дану земельну ділянку, даний пай успадковують декілька осіб, але це не є проблемою, вона переходить у спільну їх власність. В подальшому, вже на підставі цивільно-правової угоди, особи можуть поділити або подарувати дану земельну ділянку, даний пай, яка вже буде перебувати в їх спільній власності.